На Херсонщині, де виявили ковід, напередодні виїхали більшість відпочивальників. 10 липня, перепрошую, під час планової перевірки тест на ковід дав позитивний результат у 26. Я ні в коєму случаї не сміюсь з цього случаю. Понятно, що у чоловіка вивалилась коронка. Ну вот просто посмотрите, как невозмутимо, как профессионально ведущая продолжает вести выпуск новостей, как будто бы ничего не случилось. Ну, этому можно позавидовать, такому мужеству.